На стан дороги з Дніпропетровщини до Херсонщини жителі ближніх сіл скаржилися давно. Та не годно було, як, ну що ділиться, що їдеш і бампером зачіпаєш. Її не було. Під час воєнного стану капітальні ремонти під забороною, тож дорожники на цій ділянці потроху латають ямки. Частково було виконано найбільші розірвані карти, ми виконали суцільними ділянками. Для початку ми починаємо вже розмітку, фрезерування. Виберемо ямку, вибурюємо контур ямок самих, видобуваємо, вичищаємо, потім розлив бітумної емульсії. І вже за нею проходить укладання асфальтобетону і само собою утрамбування катком. Ремонт цієї дороги почали, бо вона сполучає нашу з Херсонською областю. Її загальна протяжність на Дніпропетровщині – 17 кілометрів. Це один із маршрутів для автобусів, швидких і зерновозів до сусідніх сіл. Цей напрямок дуже важливий. Це дорога єднає Херсонщину з Дніпропетровської області. Саме сьогодні Херсонщина, вона потребує уваги щодо гуманітарних грузів, щодо вивезення людей на безпечні території. Тому дорога ця дуже важлива. Це, можна сказати, на сьогодні дорога життя. За ремонтниками одразу перевіряють якість укладання асфальтобетонної суміші. Для цього відбирають спеціальні зразки для аналізу керни. Зараз буде крутитися коронка, подається вода і углублювати її на товщину шару, там 5, 10, 15 сантиметрів. Дістали зразок, який потім будемо випробовувати у лабораторії. Спочатку в лабораторії перевіряють асфальтобетонну суміш та будматеріали, випробовують пресом. Швидкість навантаження даного пресу 3 мм на хвилину. Деформувався. Ну це допустима деформація? Тут міцність головне. Міцність нормальна. Після зважують, визначають середню густину та водонасичення за спеціальною формулою. Після проведених випробувань ми визначили, що водонасичення у нас знаходиться в гранично допустимому діапазоні. А по коефіцієнту ущільнення, що відповідає вимогам, робимо висновок, що асфальтобетонна суміш уложена якісно. Покриття відповідає нормам якості, тож дорожники продовжують працювати. Надалі буде це прибирання узбіччя від насаджень та закінчення ямкового ремонту. Буде додаватися відновлення лівнівок, які були забиті. За роки, які не чистилися, треба тепер вичистити всі лівнівки. А місцеві радіють. Звісно, задоволені. Хлопці молодці, ці кувети почистили. Всі роботи на цій ділянці планують завершити до кінця місяця. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».